Максима Трубнікова, вчителя Одеського ліцею номер 9, який переміг у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року», нагородили у міськраді. До речі, окрім кар'єри викладача, чоловік – фронтмен гурту «Друже музико» та волонтер. І своїм гуртом Максим вже 8-й рік грає на фронті авторські пісні, підбадьорюючи військових. Подробиці дивіться далі. Це вже вдруге Максим Трубнік бере участь у конкурсі. Вперше – у 2017-му. Тоді йому не вдалося отримати перемогу, та чоловік спробував вдруге. 5 років певної підготовки, 5 років усвідомлення і переосмислення дали можливості знов-таки, починаючи спочатку, пройти міський і обласний етап на першому місці і вже здобути все українське перше місце. Задля участі в конкурсі, що тривав 2 тижні, у школі під'єднали генератор. Бо участь Максима якраз припала на момент серйозних обстрілів енергетичної інфраструктури. Додам, навчання в ліцеї нині теж проходить онлайн. Максим впевнений, саме завдяки його унікальним методикам викладання онлайн йому і вдалося здобути перемогу. Так як я людина творча і я все ж таки значно більше люблю працювати наживо, а не в онлайні. Звісно, відмінність від 17-го року, як ви розумієте, в першу чергу це було те, що слід проводити уроки онлайн. В цілому все спілкування відбувалося в онлайні, а тим більше ці 2 тижні проведення цього конкурсу припали якраз на серйозні ракетні удари Росії по всій Україні, і всі ми разом з вами сиділи і без світла. Про свою перемогу чоловік дізнався теж в онлайні. В міській раді вчителя року нагородили подарунковим годинником та одноразовою виплатою в 10 тисяч гривень. Олена Буйневич, директор департаменту освіти, пророкує викладачу перемогу і в міському конкурсі на кращого вчителя. І от там вже є щомісячна 50% від окладу премія, поки вчитель працює в школі. Тобто все його професійне життя. Я загадую таку перемогу для пана Максима. Щоправда, навіть якщо викладач отримає перемогу і в цьому конкурсі, то виплати розпочнуть отримувати лише після закінчення війни, бо нині цей фонд закрили. Івана Герасимчук, Валентин Мірза, 7-й канал.